Людська недбалість – головна причина трьох десятків пожеж, які стались за останній тиждень у Кривому Розі. Так, у Саксаганському районі невстановленими особами при спалюванні сміття згорів гараж та був пошкоджений автомобіль Рено. А в Довгинцівському районі внаслідок необережного поводження з вогнем вигоріло більше 4 гектарів зелених насаджень. В результаті цих пожежів нанесений дуже великий ущерб не тільки екосистемі, але й громадянам міста Кривого Рога. В результаті пожежів пострадало около 5 гектарів сухої трави. У зв'язку з пожежонебезпечною ситуацією, яка склалась у регіоні, фахівці радять не кидати непогашені недопалки на траву, не палити сміття, не залишати розбиті пляшки на траві і в лісосмугах. Адже все це може призвести до пожеж, а можливо і людських жертв.